Вже роками не можу позбутися звички заїдати стрес. Як з цим боротися? Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому ми заїдаємо стрес і як з цим поратися. Дуже часто люди заїдають стрес по причині певних ситуацій. Вони, коли відчувають втому, коли відчувають гнів, коли відчувають негативні емоції, простіше отримати розслаблення, задоволення і ендорфіни радості з допомогою швидкої їжі, взагалі з допомогою солодкого і іншої їжі. І їжа – це, так би мовити, та пігулка, яку людина отримує швидко, знеболила і не хоче дивитися всередину себе. Але коли кожного разу є звичка заїдати стрес, це веде, ви знаєте, і до надмірної ваги, і до незадоволення собою, і до багатьох психосоматичних хвороб, і з цим важливо справлятися. Зараз, в період війни, дуже багато людей, я побачила, вони що роблять? Вони на фоні стресу всі почали переїдати, і начебто мали б схуднути, але багато людей і поправляється, тому що війна і заїдання – це є однією з форм. Не карайте себе за це. Це нормальна реакція вашої психіки. Але якщо ви помітили, що це вже стає звичкою, то потрібно зупинитися і проаналізувати. В першу чергу зрозумійте, що їжа – це просто джерело енергії. І це не може бути єдиним вашим задоволенням в житті. Запитайте себе чесно, що я заїдаю, які емоції. То найкраще – це спочатку вивчити себе, свій емоційний світ, свої переживання, свої стани. Друге – це відмовтеся від звички нагороджувати себе їжею, себе і своїх дітей. Не їжа має бути подарунком. Може бути подарунком теплі обійми, приємна розмова. Основне – це побороти свою звичку. Третє – це вивчіть склад їжі і те, що ви їсте. Зробіть цього цікавий процес і запитайте, чи буде мені їжа давати задоволення. Четверте і саме головне – шукайте нові способи, коли ви можете отримати задоволення, розслабитися, зняти напруження. І ви подивитеся, як їжа почне відходити на задній план і буде просто супроводжуючим процесом для вас. Третє, саме основне – знайдіть нове хобі, якесь захоплення, коли ви забуваєте про їжу. Згадайте, у кожного був момент, коли ви так захоплювалися чимось, що забували про їжу. І, звичайно, більше відпочиваєте, тому що їжа – це теж спосіб отримати швидкий відпочинок. Але коли ви сьогодні переїсте, завтра ви знову будуть нові проблеми, і це буде циклічна реакція. Ви сильніші їжі, і ви управляєте нею, а не вона вами. Зробіть цього собі свято і задоволення. І зробіть так, щоб їжа була для вас джерелом енергії, а радість ви шукали з інших моментів. Хто може оформити декретну відпустку, окрім мами, якщо їй потрібно продовжувати працювати? Сьогодні ми з вами поговоримо про таке питання. Якщо у вас в родині трапляється той випадок, коли мама не може або по певним обставинам не хоче йти в декретну відпустку, хто ж тоді може піти? Зокрема, ми повинні знати, що батько так само має право оформити декретну відпустку по догляду за дитиною. Дана відпустка може бути до 3 років або до 6 років. Зазвичай, відповідно до чинного законодавства, всім без виключення мають право надавати відпустку до 3 років. І батько, якщо він виявив бажання, він повинен подати своєму роботодавцю довідку про те, що в нього народилась дитина, про те, що дружина фактично перебуває у трудових відносинах і не скористалася своїм правом бути у декреті. І, крім того, надати, що він фактично в шлюбних стосунках зі своєю жінкою, на підставі цих документів і формується йому та відпустка відповідно до 3-річного віку по дитині. Крім того, ми повинні для себе знати, що якщо все ж таки ваша дітка хворіє, ви маєте право тоді отримати довідку у лікаря і мати відпустку до 6-річного віку. Крім того, ми для себе повинні розуміти, що крім батька, скористатись такою відпустку мають право і бабуся, і дідусь. Однак в такому випадку вони надають свідоцтво про народження, що саме їхня дочка фактично народила дитину. І підтвердженням того, що вони є бабуся або дідусь, вони йдуть у декретну відпустку. І для себе ми повинні розуміти, що якщо дитина є усиновленою або щодо неї є опікуни, вони так само мають право скористатися даною нормою закону і піти у оплачуємо відпустку. Для себе ми повинні розуміти, що від дочинного законодавства зберігається робочий стаж. Тому фактично, незважаючи на те, що ви відпочиваєте 3 роки, але стаж за вами зберігається. Тому, якщо у вас виникають обставини в житті, коли мама хоче працювати і заробляти гроші, то інший член родини має право за неї бути у декретній відпустці і доглядати вашу малечу.
Що таке шоковий стан? Як зрозуміти, що це саме він, і як допомогти потерпілому? Шок. Часто ми згадуємо це поняття, але маємо різне бачення, що ж таке шок. Для когось шок – це ранкова газета, ранкові новини. Для когось шок – це ціни на курс валют. Але в медицині у нас трошечки інше розуміння даного стану. Під цим терміном розуміють різке зменшення об'єму циркулюючої крові. Що ж це може означати? Це коли при певних умовах у нас зменшується об'єм рідини в організмі загалом. Це можуть бути масивні кровотечі, це можуть бути опіки 2-го, 3-го, 4-го ступеню. Це можуть бути, якщо людина тривалий час хворіє і через підвищену температуру виникає активне потовиділення. Якщо людина отруїлася і має досить сильну рвоту або ж розлади шлунково-кишкового тракту, людина втрачає велику кількість рідини, зменшується можливість органів мати достатню кількість кисню і достатню кількість поживних речовин. Тому всіляким чином ми маємо уникати даних станів. Шоковий стан може розвиватися, коли у людини починаються алергічні реакції або ж на фоні сильного емоційного перенавантаження, коли розширюються судини на нижніх кінцівках, кров частково стікає в нижні кінцівки і тим самим у нас виникає гостре кисневе голодування саме мозку. Яким чином ми можемо про це здогадатись? У людини з'являється холодний під, людина блідне, людина відчуває запаморочення, головокружіння, тошноту. Загалом стан з кожною хвилиною може погіршуватись. Тому, якщо виникло дана ситуація, ми маємо максимально швидко усунути в першу чергу фактор, який став причиною розвитку, як на нашу думку, шокового стану. Викликати кваліфіковану медичну допомогу до її приїзду, намагатися підтримувати життя в організмі людини, тобто слідкувати за наявністю свідомості, за прохідністю дихальних шляхів і в найгіршому варіанті, коли буде відсутня свідомість і відсутнє дихання, ми маємо зробити штучне дихання і непрямий масаж серця.